Відразу 100 різноманітних іграшок нещодавно подарували машинам часу колеги з Павлоградського музею. І завдали цікавого клопоту. Кожен експонат потребує описання. У цьому зможуть допомогти колишні працівники Дніпропетровського комбінату іграшок. Тож музейники намагаються їх розшукати. Ми чекаємо контакту з людьми, все-таки відклікніться, у кого родственники працювали на комбінаті іграшок, фотоматеріали, воспоминання, все нас цікавить. Варто було лише розпочати, і експонати поступово заповнили не лише відведені полиці, а й цей чудовий фургончик. Тут тепер багато пасажирів, вірніше пасажирок. Більшість – ляльки-незнайомки. Это наши красавицы, но опять же, как их зовут, когда они выпущены и какая у них история, мы не знаем. Вот надеемся, за счет этого проекта люди придут, напечатают нам рассказ. Надрукувати розповідь можна у прямому сенсі слова на музейній машинці. Як це зараз робить Тетяна. Її історія про ляльку Моніку і про своє дитинство. Я ее страшно любила. Это было престижно иметь тогда немецкую куклу. Вот, естественно, во двор я с ней не выходила. А во дворе мы гуляли с обычными пупсами. Вот они в коллекции здесь тоже есть. Іграшковий посуд, набір для лікування своїх целулоїдних підлеглих і навіть маленькі швейні машинки, призначені для поповнення колекції одягу ляльок. Та для музейної виставки найбільш цінним є збереження автентичного вигляду експонату. Так, це кінець 80-х років. Десь. Але в неї теж збереглося все рідне. І капці, і платтічка. Це зовсім для мене невідомо. Хто це? Це така іноземка. Іноземка, так. Да. Але куплена в Україні. Це теж Наташа, а ти теж моя. В неї теж збереглося, до речі, як і у іноземки, так і у цієї Наталки, збереглося все своє. Олена подарувала музею відразу кількох ляльок, лише єдина з них ідентифікована, тобто її походження встановлено. На ім'я вона Ульяна. Я не знала, що вона народилася на Донецькій фабриці іграшок. Це я дізналася тільки зараз. Відкриття виставки заплановано на 2 червня. Але з урахуванням сьогоднішньої ситуації воно не буде багатолюдним. Та відвідати країну дитинства у перспективі можливо. І якщо хтось кого впізнає з цієї чарівної компанії, то зможе надати музею дуже цінні дані. Автори виставки пропонують вам заповнити таку просту анкету, де можна написати ім'я ляльки, яке ви пам'ятаєте, живу історію, як лялька опинилася у вас, ну і ще якісь деталі, навіть світлину ляльки. Незабаром такі анкети з'являться і в соцмережах. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.